Цікава робота з місцевими громадами, які допомогу провадження проєкту. По-друге, це можливість залучити до цих центрів з усієї України представників тих верств, які вам сказали. Тобто збільшити туристичний поток. Це і проживання, це і харчування, це і культурні програми, які люди, які будуть залучені до цих програм. Вона вже є підтверджена на рівні обласних рад, місцевих рад, профіля. Навчання, скажімо так, власне, і мешканців, і представників громад, і всіх сфер. Далі. Дуже хочеться, щоб центри, які ми плануємо, пропонуємо, просимо вашої підтримки на сприяння, активна участь, щоб ця програма, яка піде на рівні регіональних центрів по всій Україні, розпочалася саме з покращення. Щоб він став прикладом для всієї України, як місцева громада може вирішувати питання, головне питання створення необхідного інформаційного поля на надання членам місцевої громади, представникам всіх верств, надання саме повної допомоги у провадженні проєкту національної активності по СВВ в тому числі. Про організацію будівель та всі сухотні програми, які ми зараз проводимо в тих цілі, про які я сказав. Тому дякую за увагу, прошу ваше сприяння та активно залучатися до цих програм. Ми готові відкрити так. Цей статус не прибутковий, тобто це не комерційні якісь проєкти, це не прибутковий статус, він не передбачає якісь комерційні діяльності, фактично це просвітницька діяльність. Самоокупна, не потребує дотації діяльності, нічого. Це самоокупна, повністю вся програма, в тому числі програма самофінансування, це німецька модель. Ми нічого від себе не вдавали, як у нас люди для України, нам додати щось від себе якісь там адаптувати. Вона прагматична, вона проста, вона повністю доступна. Дякую за увагу та сподіваюся.